Будівельні роботи на шляхопроводі ХБК «Таврійський» тривають і вже виконані на понад 90%. Наразі залито конструкцію і з'їзду, і пускового комплексу. Голова облдержадміністрації Сергій Козир особисто контролює хід робіт на шляхопроводі – важливому інфраструктурному об'єкті, який буде сполучати два райони – ХБК та Таврійський. Плануємо на День незалежності цей проїзд завершити. Зараз у нас залишилось завдання тільки 5 дів швів доробити, асфальтування, ну і бар'єрне огородження, яке там буде захищати людей, щоб, не дай Боже, там точно ніхто не впав. То роботи ведуться, є проблеми, але вони текущі, більше проблем організаційних. Мені здається, що в вашому Херсоні ніхто не хоче побудувати мостоперехід, крім людей. Тобто, вставляються ще, де можна, палки в колеса, але, вопреки всьому, мостопереход буде. Наразі всі роботи, серед яких армування підпірних стін з'їзду, вивезення сміття і розробка котловану, лабораторні випробування зразка влаштування асфальтобетону, влаштування люків водовідвідних колодязів та гідроізоляційні роботи виконують близько 100 будівельників. З наступного тижня їх кількість зросте до близько 180, аби пришвидшити процес будівництва. Бригади працюють вахтово. Як ви зараз бачите, на етапі будування моста йде укладно, усильно, всі задіяні того, що є у нас определенне час, срока для виконання, і ми к этому, як говориться, стараємося йти. Особливістю мостопереходу є те, що встановлені унікальні плити розміром в 100 метрів. Підрядники із «Укратоменергобуд» запропонували зареєструвати це в Книзі рекордів України. А зараз триває перевірка, чи нема такого в інших областях. Труднощі будівництва виникали через те, що регіон не підготовлений промислово. І для того, щоб одержати потрібну кількість бетону, треба об'єднати зусилля декількох виробничих майданчиків. Незважаючи на всі труднощі, представники влади, підрядники та будівельники роблять все можливе для того, щоб найближчим часом відкрити мостоперехід.